сьома, да? Більше служить у ПК. Міжнародний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Міжнародний трибунал, кожен піде регіонал, кожен піде регіонал. Там же вот такой Я понимаю, что он распорядок 16, то есть 13:45, судя по обиду. Пожарите, а вы? Нет. Без 15 не можно, без непорядка. Доставку обиду, а ему можно. Доставку обиду. Майданець. Майданець. Я прийшов антимайданець.